Майже 80 років тому на території нинішнього Будянського лісництва розташовувався партизанський загін імені Пожарського. Спеціально у важко доступному місці. Нині навіть автівкою, поки не підмерзне, сюди важко добратись. Це так було продумано навмисно, щоб і окупанти не могли виявити партизанів. Головний штаб загону імені Пожарського знаходився на Грековій горі. Все залишки їхніх барнігінних подружей. Да. Ось, бачите, порили все їх вже. Дуже багато заліза, дуже багато, і важко шукати, тому що звенить вся земля. Стільки металу в землі. Ну, тобто для німців це було важливо захопити саме цю гору? Ось ця гора, так тут знаходився ж весь загін. Історичну екскурсію нам проводить знаний на Смілянщині краєзнавець Сергій Тимофіїв. Нині на місці, де розташовувався загін, є пам'ятні знаки та відтворено одну землянку, де, власне, був штаб. У 43-му році був створений штаб партизанського руху при Українському фронті. Начальник штабу був майор Метелєв. Були зроблені диверсійні організаційні групи, які повинні були забезпечити форсування допомогу Червоній армії у форсуванні Дніпра. І так з 15 на 16 серпня 1943 року на Кривенькову гору в Холодний Яр, в загін Дубового, був десантірований перший загін диверсійно-організаційної групи імені Пожарського, командир загону. Комісар Жилін і вже Бернштейн став тут командиром. Значить, задача цієї групи була для того, щоб вони створили потужний загін і допомагали, зробили плацдарм для наступу Червоної армії. Тобто тут правий берег Дніпра, той, який був восточний вал, німцями називався, який був абсолютно зроблений неприступним. І так ця група почала діяти. Група була діяло всього тут 98 днів на цій території, зробила 50 великих операцій, достала на станції Перегоновки, була зроблена військова операція, яка з станції Перегоновки змогли вони в інженерних батальйоні достати карти укріпрайону Восточного вала. І ця вся інформація була передана на велику землю. Значить, загін був настільки мобільний, настільки ці люди підготовлені, їх закинуто було 7 чоловік. Вже через півтора місяці їх було більше 400, і до їхньої ліквідації з цього місця, коли вони виходили з цього місця вже з боями, їх було вже 980 чоловік. Ось є звіт полковника Метелєва, начальника штабу Українського фронту, де описано все, як це відбувалося, стільки чоловік, 980 військових і ще 700 з лишнім людей було цивільних. Взагалі це було 1500 народу. Така кількість людей, яку треба було прогодувати, яку треба було утримувати, яку треба було тут розмістити, і щоб не знайшли їх фашисти, тому що, ну, самі розумієте, був цілі піздрозлі були в вермахті, які боролися з партизанським рухом. Тому що партизанський рух дуже багато дошкуляв німцям в боротьбі. В захваті території. Да, в захваті території. І так за ці 3,5 місяці в загін було заслано 17 диверсантів. І вони всі були виявлені. Коли вони дістали ці карти укріпрайону, передали на велику землю, самі стали готуватися для свого виходу з цієї території. Такий цікавий випадок у них був під час погрузки на станції Бобринська конного принтзаводу із Новомиргорода. Загін напав на станцію, де грузилися коні, і відбили ці всі коні. І такий уроженець села Велика Яблунівка, Михайло Кабаченко, дуже добре вправлявся з кіньми, запропонував, він був начальником штабу, запропонував зробити два ескадрона. Тобто 200 чоловік на конях озброєних стали шерстити тут тили. Тут не було, це ж німецька територія, радянських військ нема, тут тільки німці були.
німці поліцаї. І ці загони настільки молниєносно наскакували на гітлерівців, ті нічого не можна зробити, тому що ніхто не очікував таких потужних. Два ескадрони – це 200 чоловік на конях, озброєних з автоматами, могли зробити певну шкоду німцям. І так вони в районі Мліва захватили повністю продовольчі склади німецькі і все туди вивезли. Уявіть, якщо тут 1500 людей було, навіть хоч би один раз поїсти в день, треба було щось робити. Ось є господарські ями, знайдено маса кісток великої рогатої худоби. Це свідчить про те, що люди брали скот у людей, чи де вони брали і годували людей. За час своєї тут дислокації вони роздали населенню 200 тонн хліба. Уявляєте, яка була потужна робота цього партизанського загону. І так вони настільки дошкуляли німцям, що було прийнято рішення вермахтом, щоб їх ліквідувати. І так на станції Цвіткова зупиняється потяг, піхотний полк дивізії генерала Ханна. Тобто це десь 4,5 тисячі кадрових військових, просто натуральних військ. А так по всій території України з партизанами воювали жандармерія і поліцаї. А тут цілий піхотний полк зупинився, і 21 листопада 1943 року почався наступ на цей загон з метою його знищення. Була задіяна артилерія і навіть танки, але Гарячий настільки вдало збудував свої укріпив табір, що німці два дні не могли підійти до нього. Настільки правильно була зроблена фортифікація, настільки було захист був. І коли вже їх... Це саме те, що на горі, що це болото, така грязна місцевість, що не доїдеш. Коли вже їх дотисли, Кабаченко запропонував, що він вдоль Ірдиня, от за нами тут Ірдень, є дорога, так звана низова почтова дорога. Що він розжене коней в галоп і пустить на німецькі порядки. А в цей час Гарячий дає завдання, ход взводу обезпечення. Тут діяв повністю устав радянської армії. Це не були просто партизани, це був діючий підрозділ радянської армії. Там він керувався штабом Южного фронту партизанського руху. І так Гарячий дає завдання і через Ірдинь, це 900 метрів, хозвод в листопаді ложить три брівна, зв'язує їх і роблять переход на сторону басів, на білатерську сторону. І так книжка про це написана через Чорну топ. Бернштейн автор, написано, як це взимку переходити через болото, яке не мало дна. І так для того, що коли німці дотисли їх вже далі шиф нікуди, значить територія загону була замінована, всі землянки. Тут знаходилось 19 землянок. А взагалі цю базу імітувало ще 6 баз. Для того, щоб збити диверсантів, які не знали, де це знаходиться. І так. Ну, ці бази були порожні, які імітації. Теж люди були, теж кухні, все було, тут люди спали на них, бо 1500 людей, уявіть, просто ніхто не знав, де знаходиться штаб. І так, коли вже німці їх дотисли аж до середини цієї гори, значить, Гарячий дав наказ на форсування по насту Ірдинського болота. Загін став взводами виходити звідсіля. І в цей час Кабаченко пускає на німецькі порядки 200 коней. Уявляєте, що такі племінні коні, це 650-700 кілограм ваги, і вони летять в галоп на німецькі порядки. Це люди, тобто, звісно, наробили сумятіця така стала в німецьких підрозділах, які не змогли далі воювати. В цей час вони переправилися через Ірдинське болото, перейшли на ту сторону. І вже коли вони були на тій стороні, почулися вибухи, коли стали німці підриватися в цих землянках, куди вони. Тобто такий час у них був, щоб звідсіля піти. На тій стороні вони зустрілися з підрозділом
командира партизанського загону Польохи, секретар райкома Сосновського Черкаська, в якому було 1000 чоловік, і з десантниками Сім'єнова. Значить, Червона армія для захвату плацдарма на правому березі був викинутий десант в кількості 4548 чоловік. Десант був зроблений без согласування з іншими родами військ, без наступу, з великої висоти і при вітряній погоді. Тобто десант розпорошило по всій, тобто вони просто 5 тисяч людей було знищено в повітрі. Але 60 чоловік змогли об'єднатися між собою і залишилися. І таким чином 60 чоловік цього полковника Сидорчука, командира цього підрозділу, залишилися. Вони всі об'єдналися. І, знаючи дислокацію німців, вирішили в районі Свідівка робити плацдарм. В лісі в Черкасах вони зустріли місцеве населення, яких німці повиганяли, тому що там, де була війна, німці не дозволяли бути цивільним людям. Знали, де стоять караули, де стоять батареї, і таким чином вони атакували в ніч на 28 листопада німецькі частини, які стояли на правому березі. Це була така несподіванка, що в такому глибокому тилу діє такий партизан, ну така потужна сила. Якщо у цих було 980, скажімо, штиків озброєних, і з цивільним населенням склали 1500, то у Польохи була 1000. Ну, хай 500 в нього було того штихов. Тобто це майже 1300 чоловік, і ще десантники, це дуже потужна сила військова. Вони вдарили німцям в тил, ті від неожиданості не могли робити опору. Було захвачено 4 артилерійські батареї. Уявіть, що таке 4 батареї. 4 батареї, великі склади з боєприпасами і склади з продовольством. І Гарячий тут же дав наказ своїм підрозділам. Захвачен плацдарм був розміром 8 кілометрів по фронту і 3 кілометри в глибину. Це тут неймовірна частина землі, яка стала контролюватися Червоною армією на правому березі. Штаб Южного фронту керував по рації діями цих загонів. І Гарячий наказав усі снаряди, які вибухівку, снаряди, міни, все, що вони знайшли в цих військових складах, рознести і по периметру цієї сторони зробити. Значить, по словам Бернштейна, мінне поле склало близько 300 метрів в ширину. І так ці люди, які були в загоні, це професійні диверсанти, ззаді нашого штабу є клас, який ми тоді розкопали і знайшли в класі, розмір класа 10 на 4 метри, знайшли 25 мін, снарядів, все, що можна було достати, то втратив, а манал, все це розбиралося, тобто люди готувалися, людей тут вчили. І, звісно, на ранок німці почали їх штурмувати, але нічого не могли зробити, тобто вони не могли пройти цю полосу, і тим більше, що вона була під обстрілом цих партизанів, їх бомбили. І тобто нічого німці не змогли зробити для того, щоб їх скинути назад в Дніпро. Настільки правильно Гарячий побудував оборону цієї. А географічно це де знаходилося? Це район Свідівка. Черкаси. Значить, в цей час 52-га армія в районі Свідівка навела понтонний мост і переправилася на цей берег. Та об'єднаний партизанський загін, який доклав колосальних зусиль для визволення великої території та знищення окупантів, вже виявився непотрібним діючій радянській армії. 24 грудня 1943 року вже відбулося повне об'єднання партизан і Червоної армії, і весь партизанський загін пішов в фільтраційний батальйон. Тобто загін був знищений тому, Червоною армією, тому що в загоні були люди, які вийшли з оточення, які тікали з плену, які не були призвані, які різні доля у людей була, бо це була війна, всіх покидали. Але загін був знищений, тому що на сьогоднішній день, думаю, це не могла Червона армія, яка доклала стільки зусиль для того, щоб захватити правий берег, і всі спроби були марні. Стільки людей втопили в Дніпрі, що це на сьогоднішній день навіть невідомо. А тут якісь партизани, якісь хахли зробили плацдарм, який
дозволився другій армії переправитися в районі Свідівка. Але ті історичні факти, що хотіли затерти в історії бойових дій Другої світової війни, тепер копіткою, пошуковою працею зберігають земляки. Великих зусиль для збереження пам'яті про партизанську славу докладають місцеві краєзнавці та працівники Смілянського лісгоспу. Для того, щоб увіковічити пам'ять цього загону, був створений цей музей. В час, коли ми шукали інформацію про це, в 2009 році починалася ця дослідницька робота, навіть знайшли такий фрагмент, коли в Ізраїлі Віктор Ющенко, президент України, нагороджує командира загону вже Леніна Бернштейна за вклад, внесений партизанським загоном в перебіг Другої світової війни. Ви уявіть, який, тобто, який історичний... Історичне значення. Загін, коли президент поїхав в Ізраїль і нагородив, коли вже Ющенко дуже багато історії займався. Так от, для того, щоб відновити знов цю землянку, ми в 20-му році почали поновляти її, стали знов шукати в інтернеті інформацію, і з інтернета пропала маса інформації про цей загін. Тобто те, ми не уявляємо собі, що зараз політика державна така, що менше треба там розмовляти про війну, там це була не наша війна, хтось щось каже різні. Але це ідеологія. І виходить, ця ідеологія дуже гарно використовується Росією. Росія прибрала всі українські імена, все, що вклав український народ в перемогу, його немає вже просто в інтернеті. І собі приписали, так. Тобто взагалі немає, розумієте? Ставить шукати, щоб щось доповнити, немає інформації. Те, що була у мене скачена в 9-му році, ця є, а що зараз, її немає. Тобто є просто, що загін Пожарського зробив таке-таке, а деталей вже, як доставали карти, як тобто, цього взагалі немає. Цей музей відчинений, сюди люди приходять самостійно, знайомляться, на стендах все прописано. А розкажіть нам про Надю і про саму, да, от як відбувалося створення? Значить, для того, щоб нам дізнатися, як було життя на території цього загону, ми знайшли одну з учасниць цього партизанського руху, Ткаченко Ніну Васильівну, жителку Великої Яблунівки, яка була цивільною в цьому загоні. Вона показала, де був штаб, де була кухня, де були навчальні класи, все розповіла нам. І ми, от бачите, тут це є райдадміністрація відділу культури, це начальник зам голови РДА, які приймали в цьому участь. І силами, тоді силами відділу культури Смілянської РДА була розкрита ця землянка, зроблена її, але зроблена була вона дуже кволо. І Смілянський держлісгосп в 20-му році повністю розібрали її, відновили, зробили знову матеріали, зробили нові стенди, таким чином зафіксували те, що було на території. Зараз в Смілянському держлісгоспі ведеться така робота, яка, ну, скажімо, фіксує ті місця, які були історичні на території лісу. Тому що ліс зберіг як ніде ту історію, яка пережила наша держава. Дуже багато поховань, дуже багато різних могильників, дуже багато різних шляхів. От, до речі, карта, ви бачите, ззаду у вас лежить, карта, яка 1929 року, на якій ще є ті місця, які користувалися партизани нею. І на цих місцях указано дуже багато історичних пам'ятник того часу, які зараз на сьогоднішніх картах цього немає. Ну, ми це вносимо, ставимо пам'ятні знаки, таким чином зберігається історія. Колись воно треба буде нашим людям, нашій державі, підростаючому поколінню, і таким чином лісівники сприяють збереженню національної свідомості, цінності історії України.